Напевно, у наших жилах підсвідомо живе ще досвід минулих поколінь. Саме тому у багатьох людей виникає бажання попрацювати на землі та жити в гармонії з природою. За народними звичаями, цього дня урочисто в'яжуть так звану дідову бороду, плетуть символічний вінок з колосся. Все це супроводжується фольклорними піснями та обрядами. Останній сніп жита вважається надзвичайно родючим, тому господар має його свято берегти та цінувати. Опісля всіх гостей частували паляницею з медом. Ці дії, які виконуються під час обжинок, не закликають нехтувати сучасною технікою, а вчать поважати та цінувати працю наших предків. Мені сподобалося, що завдяки цьому святу я змогла побачити різні традиції українські, я ще ніколи не була на такому дійстві, тому мені було дуже цікаво, дуже красиве дійство. Загалом дуже сподобалося. Прадідів треба шанувати. Це наша історія. Це наша історія. Я думаю, що наші діти майже не пам'ятають і не знають. Ми дещо забули. І от я сьогодні приїхала з дочкою, щоб вона побачила, і з друзями також привезла дітей, щоб вони побачили, як проводяться свята, як це все відбувалося, яка це от стара хата, як раніше жили люди. На фестиваль завітали фольклорні гурти «Джерельце», «Скарбничка» та «Житичі». Майстри народної творчості, музиканти й науковці. Не менш цікавою виявилась виставка картин під стріхою житомирського художника Ігора Донченка. Такі картини, деякі, на яких зображено природу, яку ще людина не торкалась взагалі. Це Волинська область, північ Волинської області. Декілька є житомирських пейзажів. Ось, наприклад, це біля якого ми знаходимося, це річка Бобрівка біля Денишів. Тетяна Куткова, майстер народної творчості, представила гостям свята свій 10-метровий рушник єдності, на якому вишила народні традиційні орнаменти усіх регіонів України. За словами організатора фестивалю Інни Величко, поліська хата замала, адже щороку кількість гостей зростає. Ми плануємо взагалі трошечки змінити місце перебування, тому що наше подвір'я вже затісне для такого фестивалю. Тому ми перемовляємося зараз з Коростишівською держадміністрацією для того, аби змінити місце проведення. Формат залишиться тим же, але місце, щоб було ширше і для великої кількості глядачів. Наступне свято відбудеться у вересні. Це свято врожаю. Вклонімося додолу віночку золотому. Тому всіх охочих запрошують до культурно-мистецького центру «Поліська хата».